сидить. Всім привіт! Сьогодні хочу пошукати хижака. Проділимо сьогодні цілий день. Ну як цілий день? Діло вже ближче до обіду. Почну з такої водокачки. Це саме ближче місце від дому. А так планую водойм 4-5 сьогодні об'їздити. Перевірити самі перспективні місця, де водиться хижак. Тут у нас ціль щука. Таке болотце. Бачу, трава трохи осіла вже. А то літом неможливо було закинути. Але все рівно там сантиметрів 15 можна провести. Є в мене одна приманка, яку можна провести. Уловиста. Крокодильчик. Ось ця блешенька, крокодильчик. Що з прошлого року залишилась. Вона навіть мирну рибу ловила. По осені. Одна із самих уловистих. Її можна реально по мілині провести. Думаю, тижня два та й перший замор. Скажуть, бистріше буде. Бистріше? Мінус 1-3 градусів. Ну да, тоді трава швидко уляжеться. Може щучка піде. Я тут в лютому щуку піймав. Стояла крига, кидав на блісну. Вона клюнула, я прямо на льот витягнув. Так що навіть і зимою можна ловити на блісна. Якщо можливість предоставляється. Я маю в виду, якщо льот, от тут. А, ну тоді промоїна була. Просека, просека. Так, да, тоді ж. Туди кидаєш і то, що на. А що, теж ловили так? А що? Да? А на що, на блісну чи на резину? Ні, на блісну. На блісну? Да. А на яку? А у мене десь є от така жовта з білою. Вертушка? Да. Чи колібалка, а така? Ні, колібалка, колібалка, колібалка. Тоже невеличка така, да? Да, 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 да. Ну, бо я теж замітив, тут менші блісенки, то щука любить. То не один я зимою з-під криги ловлю на спінінг. Я на цій. На зимі не ловлю. Тож не можна. Добрий день. Добрий день. Да. Я вже йду. Попробував. А ви на хижака? Я два дні сидів на малька. На живця? Не там уже казали, виходить щука з тої сторони. Вчора приїжджали електровудками сюди. Вчора трохи сиділи не там за очеретом, бовталися, бовталися. Та тоді нема смислу пішли тут. Пішли сюди, прийшли таку згодку, побачили, що ми тут сидимо, блядь. Сіли в червона ніва. Поїхали в ту сторону. Приїхав ввечері чи раненько, блядь, перед. Видно не буде, бо вода начмикала. Ну це якщо вчора електроудкою пройшли, то тут. Тобто вона не ловить. Періодично проходять цими електро. Да, так, тут самозапресована. А там коло труби не були? Ні. Не знаєте. Дивіться, це шкарлупи горіхів. Білочка видно, якась натаскала, велика. Тут такі реально мальовничі місця. Дивіться, яка заводь шикарна. Отам щука завжди була. Там воді є гляка така, і вона там стоїть. От тільки обміліла річка. Раніше тут хоча б якась глибина була, зараз там
взагалі мало. Ух, а гачки то гострі. Треба зробити цю блишню ще в латуні 1 мм, щоб вона взагалі йшла по верху. Це я робив із латуні 1.5 мм. Тому що вона трохи довше на паузі сипалася. Я маю на увазі на такій мілині, як тут. О, кузь був. Блін. Був кузь. Питали, як служать ті батареї Boston Power, яку паяв в одному із відео. Скільки вже пройшло? Роки? Років 5? Багато накатав, десь 30% вже ємності вона втратила. Але добре, вистачає мені. Раніше мені вистачало повного заряду акумулятора на 70 км, зараз приблизно на 50. Це при умові, що скорость кілометрів 20 за годину. Бо якщо швидше, то воно швидше уходить заряд. Тоді вистачає десь на кілометрів 40 зараз. Заряджаю я її не повністю. І в мене ось така панелька, заліку купував. Тут видно заряд 67%, температура. Ну, температуру мені не треба. Батарею я не дозаряджаю 80% і не даю розряд нижче 10%. Щоб максимально довго прослужила. Ну, циклів за цих 5 років більше, ну, приблизно десь 1500 пройшло, або близько до того. І все-таки батарея втратила десь біля 30% ємності. Хоча по паспорту казали, якщо таким правильним методом заряджати батарею, то її повинно вистачати на 3000 циклів. Коротше, брехня. Але все рівно. Бачите, вона досить добре працює. Там технологія NMC йде цих ячеєк. Ну, в принципі, я довольний. Батарея того стоїть. Так, що це я забув закрити гніздо зарядки. Що я міняв за ці роки? Кабель в мене 2 роки назад перегорів від мотор-колеса. Розбирав повністю, міняв. Друга була поломка в прошлому році, це контролер полетів. До речі, мотор-колесо в мене від Voltabike. Що я ще тут міняв, спомнити? А, шпиці всі повністю повилітали. Купив посилені шпиці, то сам переспецовував. Сам обут так і є рідний. Резину використовую з цим антипроколом, там така рідина. Дуже класно, там кулючки може торчати скільки хоче, воно досить добре тримає. Все-таки, коли електровелик десь за кілометрів дуже багато від дому проб'ється, це на собі потягати не дуже і класно. Це фара в мене, прожектор. Водії дуже недовольні, воно прям так сильно сліпить. Треба якийсь козирьок, треба було б придумати, але, коротше, так і не придумав. Ну, спідометр у мене, там батарейка скільки раз сідала. Це спідометр йде не до самої електроніки, електровелосипеда, а простий тут до колеса причепив датчик. Батарейка сідала, я її не міняв часто. Скільки тут зараз подивитися, побачимо. Це що у нас? 3352 км загально. Та ні, куди я там наїздив набагато більше. Можна помножити на 5, якщо не більше. А і теж дуже важна річ. Контакти, які підключаються від контролера і до мотор-колеса. Зараз розщіпну, покажу вам.
Ось вони в мене такому кармашку там жм'якані. Я контакти повністю всі пропаяв. Вони окислюються. Скільки вони раз мене підводили на риболовлі. Просто стоїш і не знаєш, чого велик перестав робити. Вже стоїш, ті контакти вручну перетираєш на рибалці, коли вже на дворі 12-та ночі. То, в общем, психанув, я взяв все напряму, спаяв. І саме класно, не разу не підводило. Це якщо багато катається, попадаєш під дощ, то якось так. Скільки мені коштів вернув, це навіть, не знаю, це можна було б, мабуть, три нових мопеда купити. Тої економії по бензину, якою я заправляв, заряджав велосипед. Маю так на увазі. Мотор-колесо, до речі, в мене 500 Вт, вольтабайк, але воно з цим посилене турбонадувом. При максимальному газу воно кіловат дає. Ну, зазвичай я то їздю в більшості при максимальному газі. По максимальній скорості, кому цікаво, ну, не бажано на велосипеді такому розвивати велику скорость. 38 км він максимум дає. У мене він 36 Вольт, більше тут не дає. Але я скажу і так, по бездорожжю 38 км це страшно. Особливо летіти потім метрів 10 від велика, коли перелітаєш. Було таке не раз. Саме нормально їздити це 20-25 км. Це батареї надовго вистачає і безпечно. І добирається практично на пару хвилин там пізніше. Так що поки це скорость саме нормальна. По трасі то да, я там більшість на максимум ручку вижав та поїхав. Ось і це місце. Так, менше шуміти тут. Дивіться, яка заводь. Оце річка йде, це труба. Вона тут проходить під дорогою. Ось виходить. Оця річка, що тягнеться дуже досить далеко. Мікрорічка. І в неї була завжди щука. Єдине, дуже вона мілка. І щоб знайти такі заводі, то треба пошукати. Там ще одна далі йде, але там дуже заросло, не зайти. Так, ну що, пробуємо тут. Ось, під тою стороною, під очеретом. Невеличка, але завжди майже стоїть. Із новинок по приманкам ось така цикада, гайкер, звичайна гайка М10 і оцинковки, листочок. Гайку розрізав, гайку пропилив частично в цих місцях, вирізав із оцинковки ось таке тіло, потім погрунтував, пофарбував і одягнув гачок. Заводиться навіть на мінімальній проводці, що є добре.
так, не хоче. Видно, занадто велика приманка для тих щук, що тут є. Уміншаємося. Є в мене ось такі маленькі цикатки. Прям нано-нано. Із бусинок вольфрамових зробив. Ось такі головки і отаке тільце. Грають доволі непогано, до речі. Попробуємо цю жовтеньку. Дивіться, тут застібка майже така сама, як та цикада. Ну, поводок тут на щуку. Жінка сказала, хоче якоїсь хижої риби. Хоче заливне зробити. Сказала, щоб я не вертався без риби. Так що сьогодні у нас задача хоча б щось спіймати. До речі, велосипеду я завжди допомагаю ногами. Там можна розлидачитись. Для здоров'я це не дуже добре. Зараз перебираємося вище по річці, там, де ми раніше любили рибалити на щуку, там, де жінка в перший раз. О, ще фазани, боже, живності розвелося, я вам кажу. Не здивую, що зараз десь вовки повибігають. Там я перший раз дав блишню, спінінг Юлі, жінці, і вона спіймала свою першу трофейну щуку на двушку. Боже, там радості було. От вона так влюбилася в цю рибалку. Їду на той ставочок. Там, до речі, бачу, якась стежина є. А там, не знаю, такий поворот річки непоганий. Заводь доволі цікаво. А там є кущик такий. Там може хижак стояти, ага. Не пройду я туди. І стежина є. А ти знаю, їхати, не їхати. Ой, для чого я цей велик збирав, а? Щоб по метровому очереті їздити. Я, правда, не по той стежині поїхав, але ладно. Обміліла річка. Боже, яка ж вона мілка стала. Тут ось дно видно. Погано. А ось і цей ставочок. Біля вітряка. Колишня страусина ферма. Спускали цей ставок. Це нещодавно тільки почали набирати. Він більше року, чи навіть два, стояв спущений. Там маленький струмочок тік. Тут греблю відстраювали.
Це та сама річка, вікна. Вона ще тягнеться дуже далеко, дуже-дуже. Це Щуча річка. Ну, раз ми тут, ми вже попробуємо щось спіймати. Поставимо тут велосипеда коло цього сіби. А сам хочу спуститися туди. І там покидаємо. Колись я на цієї ком'юніті свої перші блешні клипов. Ну, для YouTube каналу я маю на увазі. Перше відео з блешнею були. Ну тут прям от видно, що ніхто не був. Позаростало. Ягодки, походу, одноразові. Давайте пройдемося до греблі. Подивимося, що тут до чого. Ні, ну непогано, дивіться, як піднялась водичка. Ми тут з жінкою недавно були, то там взагалі води не було. Та тут вже можна покидати. Ну тут дуже обманчиво, тут знизу все в траві. Тут далі я не знаю навіть, які покидати. Тут хіба що силікончик, офсетник. Ну крокодильчиком, цим одинарником можна попробувати буде. Починаємо з крокодильчика. Вітерець в спину, летить далеко. Так, ну що я можу сказати, отут біля дамби більш-менш гліпше, трава трохи осіла, та що була, коли ми приходили з Юлькою раніше, то можна трохи провести. Пробував, що я вже пробував, силікон пробував погано, циклопа мепса пробував, одна із найкращих блешень. Деякі свої новинки теж пробував, ось таку, таку. Осколочну блешню пробував. Ось є новиночка. Нова блешня. Зробив пару днів назад. Секундочку. Це Коасамо професор. Це я зробив репліку свою. Та сама студент. Гра відрізняється від професора. Ось це така в сріблі. І в золоті. Хочу тут попробувати її. Вона, виходить, йде по верху. І в неї фішка дуже шикарна гра на падінні. Вона прям так сипеться, переливається і дуже помаленько падає. Тут якраз глибина невелика, думаю її попробувати. Ну, срібло я не знаю, на що тут. Я знаю, один раз я так класно попав на жор щуки. І іменно працювала блешня в такому кольорі, золотому. По Вролі колись купив. Ще акція тоді була, я не пам'ятаю, там взагалі копійки віддав. Якусь блешню купив, ну там же ж теж копії на відомі блешні продають. І вона так класно вистрілила, іменно в золоті. А всі інші мовчали, включаючи мепс. І вертушки, і колибалки ці. То хочу спробувати. Не знаю, чи щука сюди ще зайшла, вода піднімається. А як відомо, щука дуже не любить перепади цієї води. Любить, не любить, а нехай клює. Не, дивіться, непогано йде, не чіпляє боліно. І паузу можна значно довше дати. 2 секунди. 2-3 секунди можна паузу дати.
що хватить балуватись. Прийшла пора нестандартних приманок. Ось такого дракошу, дракаліса зробив. До речі, дуже просто робиться. Взяв стару непотрібну зубну щітку, відрізав частину там, де ручка ребриста така йде. З акумулятора вирізав лопатку, припаяв. Потім з латуні зробив ось такі крила. Теж впаяв в щітку. Залив силіконом для форм. Потім розплавив пластизолю. До речі, користуюсь від фірми Silix. Саме кращий силікон. Посилання, до речі, залишу в описі на магазин. Залив в різних кольорах і отримую ось такі приманочки. То спробуємо зараз. У мене вже оснащена є. З таким машинним маслом. З червоною блисткою. Спробуємо. До речі, кому цікаво більш детальніше дивитися, як я ці приманки роблю, є в мене таке хобі, то посилання на другий канал залишу в описі. Я його відкривав практично разом з цим на рік пізніше. Цьому каналу вже 5 років, а тому 4,5, десь 4 з лишнім. Я рік познімав відео спочатку на цьому каналі, потім зрозумів, що не тою озвучкою я почав знімати. Так, да, я відразу зрозумів. Подумав, що треба щось робити. Тут вже діло часу було перевести на рідну мову. А як перевів, то почав приманки тут знімати на українському, але чомусь більшості аудиторії не подобалось самі приманки, більше риболовля. В смислі? Щось кусало. Блін. Ні, ну це трава, ну блін, щось кусало. Ледве добрався до цього місця. Капець, скільки нас там по батареї? 30% менше навіть, 28. Додому вистачить повинно. Так, перебрався я взагалі в іншу сторону міста. На річку Південний Буг. Тут відразу добрі глибини, 4+. Хочу пошукати судака і окуня. Щука мовчить, так що будемо пробувати на судачка. Якраз вже діло, бачите, до заходу сонця. Менше 2 годин залишилось. Так що, не втрачаємо часу, заряджаємо силікошки і вперед.
Так, це пачку кейтеча я прикупив в нашому магазині. Кажуть, колір працює. Сюди я поставив гамблери, які передав підписник. Сергій, дякую велике за подарунки. Так що будемо пробувати. Ось такий, такий колір. Ось такий. Ну і цей попробуємо. Я поставив ще такі. Точка тут непогана. Тут раніше брав у кума ехолот, то там камінчик хороший є. Ось там ракушка з правої сторони. І там якась чи то гіляка, чи що затоплена. Непогане місце, але бачите, не клює. Перекидав всю резину, що є, і на окуня теж. Ставив відвідний повідець. Не хоче воно, хоч і трісне. Але все рівно сьогодні цікаво пробив час. 7 годин збігло ось так, моментом. Ну а рибки нема. Що ж поробиш? Раніше вона є, я її не піймав. Не клює вона в мене чомусь. Бажаю всім гарного настрою, вибирайтесь на риболовлю, навіть якщо не клює, все рівно це краще, ніж сидіти вдома. Всім дякую за перегляд. Всім пока. А я додому.